Ось такий вигляд мала будівля першої державної гімназії у Тернополі. Знаходилася вона на теперішній вулиці Сагайдачного. Фундамент споруди, до слова, досі є під землею. Історія гімназії доволі цікава. Коли з Білорусі вигнали єзуїтів отців, після Львова вони оселилися у Тернополі, і оці домінікани за певну плату віддали їм в користування костел і монастир домініканський, який зараз є родзинкою Тернополя. Власне, там розпочалася історія освітнього закладу, а потім було прийнято рішення про те, що гімназія повинна отримати своє власне помешкання. Де саме містилася? Ну, фактично, поворот, де зараз бордюр, тут був прохід, так історично він тут існував. І доходила гімназія по завершенню дерев'яної сцени, а кут її сідав на пам'ятник Івану Франку. Наріжний камінь під будову заклали у 1825-му. Роком пізніше гімназія відкрила свої двері для студентів. Фундатором став Йозеф Перль. В закладі навчалися українці, поляки, німці та євреї. Взагалі ж гімназійні традиції на Галичині, розповідає Тарас Циклиняк, були доволі цікавими. Зараз це вже з роду архаїзмів і інколи навіть смішно, але якщо поспілкуватися із старожилами, то можна почути таку доволі цікаву інформацію, що, наприклад, гімназист не мав права після обіду, після пар гуляти містом, особливо ввечері. Навіть були такі цілі невеличкі наряди, давали завдання викладачам, щоб вони по вулицях пройшли центральних, чи десь хтось не гуляє. З доволі простої причини. Вважалося, що якщо ви гуляєте після пар, значить ви не вчитесь. Також, продовжує краєзнавець, старожили зазначають, що вчитися було дуже важко. І, наприклад, там з 20 чоловік, то закінчувала третина. З однієї сторони, було доволі дорого батькам утримувати навчання гімназистів, але з іншої сторони, було дуже цікаво. Казали, що викладач настільки віддавався своєму предмету, що, наприклад, те, що там запорожці викладали німецьку, то по сьогоднішній день пам'яталося. Тобто настільки люди були фанатично віддані своїй справі. Першу державну гімназію зруйнували під час боїв у квітні 1944 року. Втім, нещодавно на місці, де вона знаходилася, з'явилася її бронзова міні-копія. Ми користувалися нечисельною кількістю фотографій, їх не так багато збереглося. Але все-таки, дослідивши історію цієї гімназії, ми хотіли зробити акцент все-таки на людей, на випускників. Тому що вона не є надто примітною своїм фасадом, будемо відверті. Відтак, на п'єдесталі викарбовані 10 прізвищ вихованців гімназії. Робота над макетом, розповідає Тарас Циклиняк, тривала впродовж року. Автором паперової моделі будівлі став архітектор Володимир Кріса. З бронзи ж макет відлили у Львові. Додамо, над проектом працювали близько 20 осіб.